Важкі бої під Кремінною – це кадри наших захисників. Ворог щосили намагається просуватися, проте отримує відсіч і не лише тут. Із середини позаминулого тижня ворог пішов на штурм наших позицій у районі Нової Горівки. Сили оборони відбивають десятки атак на добу, але противнику просунутися не вдається. А це бійці тероборони нищать позиції ворога у Серебрянському лісництві. Цілей вистачає. На Бахмутському напрямку десятки росіян здаються у полон. Тим часом бійці 3-ї штурмової проводять вдалі штурми. Тут вони десантуються вздовж ворожих позицій у лісосмузі. Попри поранення побратимів. Ось, топорик стабільний. Крок за кроком штурмовики рухаються вперед. Гром! Гаряче і підурожайним. Напередодні наші воїни з граду знищили позиції окупантів, а аеророзвідка на тому ж напрямку відмінусувала 3 ворожі танки. Не можуть воювати, тож нищать мирних. Напередодні росіяни вели вогонь по 10 населених пунктах Донеччини. Та й там, де росіян вже нема, лишаються їхні руйнівні сліди та сморід. Це кадри військового телебачення із Благодатного. Воно звільнене в червні. У сховках наші оборонці й досі знаходять трупи ворогів. Стоїть такий сморід, на жаль, камера цього не передає. Чому москалі? Тому що тушонка російська, всьоукраїнська, вони з собою понавозили. Колись у Благодатному мешкало 500 людей. Нині не лишилося жодного мешканця. Бунини культури селища Благодатне. Оцей прапор встановлювали під час його звільнення. Кажуть, русські своїх не бросають. Ось 2 тіла лежить в повній амуніції. І там внизу ще одне. Білі янголи продовжують підтримувати мешканців, які лишилися на лінії фронту. Наразі в населених пунктах залишається жити мирне населення. В Зарічному перебуває понад 500 осіб, в Торському майже 200 людей. Світла та мобільного зв'язку у Торському та Зарічному вже давно немає. Вибратися до міста Лиман мають змогу одиниці. Та дай вам, Господи, здоров'я, ребята, що ви це нас забезпечуєте. Да, спасибо вам. Проте виїжджати місцеві не поспішають. Ні, поки не плануємо. У нас син в Києві уговарює. Далеко від цього? Тут домов 5 мож. І що там? Хто там був? 3 чоловіка погибли. Під час чергового рейсу правоохоронці привезли 800 хлібин для кожного мешканця 2 сіл і вкотре закликали людей евакуюватися. Із вірою у Збройні Сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.